Юрій Трофименко останні 6 років один опікується 3 дітьми. Його дружину позбавлено батьківських прав. Вона не контактує з родиною і не цікавиться вихованням дітей. Торік у листопаді Юрій наважився евакуюватися з дітьми з рідного Оріхова. Каже, найбільше переживав за життя і безпеку своїх дітей, адже місто постійно обстрілювалося. Ну, ми сиділи до останнього, бо теж вроді ж дом свій, куди бросати. Коли вже, звісно, через одну хату прильот був, тоді вже, звісно, нас і кришу знесло, і вікна всі повибивало. Тоді вже, звісно, прийшлося дзвонити волонтерам, щоб приїхали, нас забрали. Ми привезли, супроводжували гуманітарну допомогу з нашими спільними друзями-волонтерами. І після того, як ми вже поїхали, мені зателефонував батько цієї родини і сказав, що він подумав, і все ж таки йому і дітям дуже страшно, і вони хотіли б евакуюватися, попросили про це допомоги. Ми миттєво відреагували, приїхали, допомогли евакуюватися. Багатодітну родину перевезли до Запоріжжя, де забезпечили житлом, харчуванням і всім необхідним. Середня донька Юрія Вероніка, дитина з інвалідністю, потребувала медичної допомоги, говорить волонтер Микола Піддубний. Коли зробили евакуацію Веронічки з Оріхова з ювенальною поліцією, було прийнято рішення відвести її на лікування. Також після проходження медичного огляду у Львові і медичної допомоги родина буде відправлена за кордон на лікування. Вона проходити буде лікування в Польщі з залученням німецьких там чи швейцарських лікарів. Лікування покриває фундація Humanos Med Evacuations. Ми поїхали там, обстежилися. Нам все, ну, документи всі видали, що повністю можу їхати в Польщу. І там буде все нормально у нас. Я з усіма дітьми виїжджаю. Нам там предоставлюють, виходить, безплатне жильо, мені вже роботу знайшли. І плюс же ж клініка буде теж безплатно, це ж волонтери цим займаються. От, виходить, безплатно я там буду на квартирі жити. А там уже сказали, хочеш – оставайся, хочеш – їдеш назад в Україну. У всьому підтримує Юрія його сестра Людмила Рюбель, яка евакуювалася з Оріхова ще у квітні торік разом зі своїми 7 дітьми. Він взагалі молодець. Жінка дітей бросила, здала в приют. Він дітей забрав, звісно, з моєю допомогою. Ну, ноги почав піднімати. Все. Це тільки, звісно, з Вероничкою проблема, що так вийшло. Ви б хотіли повернутися? Якщо б все було б ціле і не було б героїні, нічого тоді там. А так вже ні. Ну, там сильно було гепать і дуже страшно було. І ви будете їхати до Польщі. Як ви себе уявляєте? Ви будете рік, жити в Польщі. Як ви уявляєте це своє життя? Я ще не представляла. Я теж ще не представляю, це дуже страшно. Друга сторона непривична буде. Олена Поде, Маргарита Галіч, Максим Савчук, Владислав Кещук. Суспільне. Новини. Запоріжжя.